Їхніми гаслами були «Безпека народу – найвищий закон» та «Перемагає сильніший». Однак сьогодні на них чекає переатестація та примарне майбутнє в лавах МВС. Український «Беркут» був прямим нащадком ще радянського ОМОНу – спецпідрозділу міліції швидкого реагування. До їх повноважень, окрім охорони громадського порядку, входило і звільнення заручників, і навіть боротьба з тероризмом. Останніми роками шеврони «Беркута» носили майже 4 тисячі співробітників МВС. Базувалися в Криму, Львові, Одесі, Дніпропетровську, Донецьку, Харкові та Києві. На столичній базі про спецпідрозділ нагадує хіба що напис на паркані. Яка доля з бійців? Вони продовжують залишатися? Я вам скажу, що снарада йде. За словами виконувача обов'язків голови МВС, «Беркут» розформували, бо спецзагін цілковито дискредитував себе. Щодо подальшої долі особового складу, то бійців перетестують, а винних покарають. У міліції планують створити новий загін швидкого реагування, але з іншою назвою, формою та філософією. Дійство буде направлено не на контроль над масовими волненнями і не на дійство проти мирних демонстрантів, а на ситуацію стримування агресії в відношенні прав чоловіка і мирних демонстрантів в тому числі. На Майдані звістку про «Беркут» зустріли стримано. Зачем вони стріляли мирних людей? Не треба було стріляти, треба було мирно. Може, і треба буде якийсь підрозділ, але не сьогодні, не зараз. Ще до розформування чимала кількість бійців спецзагону зникла, прихопивши зброю та спецзасоби. В міліції кажуть, через почуття провини. Тим часом екс-беркутівців вже кличуть до Криму. Обіцяють місця в загонах самооборони, зарплатню та безпеку родинам. Ребята не виноваті, то, що наше правительство продажне повело себе так. Ми свої лица тут не прячемо. Крим підтримує «Беркут». І наш лозунг – це «Беркут з народом» і «Народ з Беркутом». Поки є «Беркут», є кримський народ. Тому що нова влада ініціює геноцид. Едуард Ганишевський та Роман Рамос. Інформаційна програма «Събиття».